Сівалка Кункосма. Сівалка точного висіву в класичному польському господарстві в основному використовується для посіву буряків і кукурудзи. Якщо ви використовуєте традиційні технології ретельної підготовки ґрунту до посіву, то згадана машина є легкою і таким чином може працювати з малим трактором. Сівалка Кункосма з'явилася на нашому ринку в другій половині 2020 року. Давайте подивимося на її офіційну версію з одинарною телескопічною рамою. У складеному положенні ширина цієї машини залежно від версії коливається від 3,3 до 3,5 метрів. З висунутими бічними секціями максимальна робоча швидкість дозволяє міжряддя 70, 75 або 80 см. Зміна міжряддя виконується за допомогою використання ключа і місця кріплення секції, чому сприяє сантиметрова шкала, розміщена на рамі. Також може виникнути необхідність перенести повітропроводи на інші патрубки, розташовані в цьому сталевому профілі, який є не тільки опорою для бункера добрив, а й елементом системи вакуумного розподілу насіння. У сівальці Косма змонтовані секції вагою 95 кг, в основі яких лежить чавунний паралелограм. За допомогою двох пружин їх тиск можна збільшити на 12,5 або 25 кг. Тоді при сприятливих ґрунтових умовах можна спробувати машину як частину спрощеної техніки, наприклад, з дисковою бороною, у цьому випадку оснастити машину зірчастими елементами, які видаляють рослинні залишки спереду. Стандартно в цьому місці встановлюються звичайні скрепки, висота яких регулюється перестановкою шплінтів. Кожен висівний агрегат має свій насіннєвий бункер на 50 літрів. Система розподілу ідентична до сівалки точного висіву Кун Максима. Серцем сівалки є великий висівний диск з механічним приводом, який, залежно від типу насіння, можна швидко замінити на іншу камеру висівного агрегату. Також легко змінити положення обмежувача потоку насіння та відрегулювати селектор, щоб отримати точність висипання насіння через кожен отвір висівного диска. Насіннєвий сошник складається з двох дисків і борозноутворюючих елементів. З боку до кожного диска прикріплено гумове опорне колесо 11,5 см, що забезпечує стабільну роботу висівної секції. Між цими колесами знаходиться ще два залізних диска, які створюють посівне ложе, куди вноситься насіння. Регулювання глибини загортання насіння має 15 режимів налаштувань. Останнім елементом секції є два дотискаючі колеса, які мають 4 режими дотиску. Колеса дотиску можна використовувати трьох типів – широкі гумові, вузькі гумові або стальні зубкові. Сівалка Косма може розвивати швидкість до 8 км на годину, а необхідна потужність трактора становить 110-120 кінських сил. Стандартно висівні диски приводяться в рух через зубчасту передачу від двох опорно-ведучих машин. Проста передача приводного ланцюга на шестерні дозволяє змінювати густоту висіву. При необхідності ви можете відключити привід на будь-якій ділянці, при цьому інша особа повинна повертати ведуче колесо, що полегшує виконання операції. Цей процес займає не більше хвилини. Механічне регулювання подачі добрив відбувається за рахунок крутіння двох гвинтів з обох половин. Висів може складати від 50 до 500 кг на гектар залежно від робочої швидкості та типу добрив. Однокамерний бункер для добрив складає 950 літрів, а добратися до нього можна за допомогою сходів. Опційно Кун пропонує аплікатор та мікрогранулятор.
добрива потрапляють у ґрунт через дводискові сошники, які працюють на відстані близько 5 см від лінії висіву насіння. Для контролю точності висіву використано датчики, які встановлені в камерах висівних агрегатів кожної секції, які передають сигнали, що надходять на контролер. Щоб підвищити прибутковість культур, сівалка Космо оснащена технологією ISOBAS. Автоматичне відімкнення рядів за GPS для уникнення перекриттів. Вища врожайність, середнє зростання на 3% при модуляції норми висіву та скорочення витрат. Щоб заощадити ваш час та спростити виконання висіву, технологія ISOBAS спрощує керування сівалкою Космо. Також сівалка Космо доступна з електроприводом висівних секцій та бункера для добрив, що дозволяє використовувати її в точному землеробстві. Сівалка точного висіву Космо є цікавою пропозицією для господарств, які дотримуються традиційної оранки, де вона інколи перемежується спрощеним глибоким обробітком землі із застосуванням зубчастих або дискових агрегатів.